Добре вітального слова запрошується голова Миколаївської обласної державної адміністрації Савченко Олексій Юрійович, секретар Миколаївської міської ради Казакова Тетяна Вікторівна, голова Миколаївської обласної ради Москаленко Вікторія Вікторівна. Вітаю вас, Миколаївщина! Вітаю, миколаївці, зі святом! Такий святковий день сьогодні, він повинен нам подарувати мрії, спогади і надії. Тому я певен, щоб всіх не затримувати, бо багато хто долучився, хоче щось сказати. От. Я хочу побажати вам, щоб сьогодні ті мрії, які ви собі забажали на наступний рік, вони здійснилися. Вітаю вас і хай щастить. Дякую. І перші подарунки починаються вже прямо зараз. Восени цього року головою Миколаївської обласної державної адміністрації Савченком Олексієм Юрійовичем та радником голови Миколаївської облдержадміністрації Бревдою Максимом було організовано та проведено конкурс на кращий авторський вірш про Миколаївщину. До розгляду комісії, яка складалася з літераторів та письменників, було подано близько 200 віршів. Саме сьогодні, в День Святого Миколая, ми дізнаємося ім'я переможця, який отримає від голови Миколаївської облдержадміністрації Савченка Олексія Юрійовича подарунок – новенький айфон. Тож, з великим задоволенням я запрошую на сцену переможця конкурсу, авторку вірша про Миколаївщину, вчительку початкових класів Тамаринської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, садовничу Олену Володимирівну. Запрошуємо під ваші бурхливі оплески і переможниці садовничі Олені Володимирівні. Вручаємо переможниці конкурсу подарунок. Новенький айфон. Пан Максим вручив. Дякуємо. Я дякую всім, найголовніше, організатору конкурсу Савченко Олексію Юрійовичу за те, що він мені такий вручив гарний подарунок на це чудове свято. І вітаю всіх вас зі святами, щастя вам і всього найкращого. Дякую. Я вам дякую. Дякую, я вас вітаю. Але хотів би сказати, що організатор цього конкурсу був Максим Бревда. Іди сюди, будь ласка. От, давайте перш за все подякуємо йому, це його ініціатива, от, а я вже долучився. Тому, будь ласка, подякую всім і скажи, як... Хотів сказати спасибо всім за участие. Ми на протяжении конкурсу розібрали порядка 300 листов стихов і вибрали самое лучшее, единогласно. Поэтому спасибо большое еще раз за ваш прекрасный труд. А Николаевцам желаю сегодня насладиться этой красотой. С наступающими праздниками, с Днем Святого Николая. Спасибо.